Вітаю глядачів. Сьогодні подивимось модельку від автоісторії. Це АЦ-4.0 автоцистерна на базі 131-го ЗІЛА. Вона розроблена на його шасі і призначена для перевозки світлих нафтопродуктів. Може також використовуватись в якості заправника. Серійне виробництво цієї автоцистерни організовано в 1971 році на заводі будобладнання в Реутові. Ось така моделька. Дуже гарна. Ось, давайте її подивимось ближче. Всі начіпні детальки. Повороти, фари, вогні автопоїзда на даху, сигнальний маячок, ручечки на дверях, все окремі детальки. Дуже гарно зроблений ЗІЛ. Салон в нього такий коричневий колір, як шкірозамінник. Ось панелька приладів профарбована. Не знаю, вам певно не видно буде. Ось ззаду на кабіні вогнегасник, запасне колесо та ящик для інструменту є. Гарно пророблені диски колісні з автопідкачкою. Шини гарно зроблені. З боку є візерунок. Пише марка шини. Навіть радянський знак якості є. Ось такі гарні зроблені колеса, шини. І напис на цистерні вогненебезпечно. Ось. Така гарна моделька. Імітація баку знизу. Під запасним колесом. Дуже гарно зроблена. Ззаду стопи. Окремі детальки, фаркопія, захисні дуги, дві дуги. Давайте знизу глянемо. Так досить гарно зроблене знизу. Є напис ЗІЛ 131, АЦ-4.0, масштаб 1:43, Marcon Toys, Made in China. Імітація двигуна та газовивідної системи срібним кольором, окремі детальки. Глушник виведений під передній бампер, так як має бути в цистерні. Дуже гарно пророблений низ, видно всі карданні вали, кермову тягу, мости всі. Ось гарно зроблений дуже. Балони всі, все-все, дуже гарно видно. Ось гарна моделька. Раджу, хто має можливість придбати її. Дуже гарно дивиться на поличці. Ось така моделька. Дякую за перегляд, до зустрічі.